19 серпня церква відзначає велике свято – Преображення Господнє, або, як в народі кажуть, яблучний спас. Цього дня християни для освячення приносять на богослужіння різноманітні овочі та фрукти і обов'язково серед них яблука. Кажуть, ця традиція прийшла на Закарпаття відносно недавно, років 15 тому, однак одразу ж сподобалася краянам. Треба ходити кожен раз до церкви, не тільки, що сьогодні у нас кожен раз у церкві нове свято. Такого немає свята і ні неділі, щоб не було. А сьогодні у нас взагалі великий праздник. Свято було завжди, але у нас не святили, не було того обичая. А потихеньку ти з України аж прийшов. Я пам'ятаю, я в Одесі був віддихати, і там святили вже в той час, в 70-х роках, а в нас не святили. Преображення Господнє – одне з 12 найбільших християнських свят, що відзначають православні та греко-католики. Святкування яблучного спаса триває 9 днів – з 18 до 26 серпня. Припадає на Успінський піст або Спасівку. Проте цього дня дозволяється споживати рибу, олію та вино. Ми бойся великої свято спас. Дав би Бог, дав би, на другий рік уродили. Сливи, яблука, виноград. Бог нам дає добре, та й ми мусимо якось вдячувати. Пані Галина розповідає, ще змалку навчена, що цього дня не можна їсти яблука, поки вони не будуть посвячені у церкві. Адже таким чином людина накликає на себе лихо. Також з дитинства не порушує жодних прикмет, пов'язаних з цим святом. Каже, сьогодні не можна важко працювати, купатися у водоймах, не слід вплутуватися у конфлікти, лихословити, а також заборонено вбивати або проганяти комах. Вважається, якщо на руку двічі сіла муха, то весь рік людину буде супроводжувати удача. Уже в осінь прийде все. Вже жнуть, вже збирають урожаї, все, і хочуть посвятити, щоб їсти священою. Моя мама покійна казала, що до Спаса не можеш їсти. А каже, коли дитинка в неї вмерла маленька, до Спаса не можеш їсти, посвятити, потім можеш їсти. І нам так усе казала, у мами було на семеро. Ну, я з України, з Дніпропетровська. Ну, я тут уже 40 років, та вже як люди празднують, так і я. Варто додати, свято Преображення символізує закінчення літа. Крім того, прийнято вважати, що після 19 серпня ночі стають довшими та набагато холоднішими.